Уявіть світ, в якому кожній людині на планеті надано вільний доступ до знань цілого світу, і це Вікіпедія. Це переважно молоді люди, спільнота таких щирих, щедрих людей, які присвячують багато годин для того, щоб розвивати Вікіпедію. І цього року в нашій спільноті був величезний шок, коли ми почули, що Ігор Костенко, який був молодою людиною і працював з Вікіпедією, він приїхав до Києва на Євромайдан і його там вбили. Це була велика трагедія, і зараз ми дещо з його роботи покажемо на екрані. Мені каже, ось воно. Отже, Ігор був, як багато-багато молодих людей, які працюють у Вікіпедії, він був зовсім не політичний. Якщо побачите, над чим він працював, багато історії, спортивні автомобілі, спорт, і над багатьма проектами він працював. І один з багатьох проєктів, де він мав візію, він хотів створити вікіпедічний флешмоб. Він хотів, щоб сотні людей в якийсь день створили більше тисячі статей. І, на жаль, цей захід мусили скасувати, тому що він загинув раніше, ніж можна було реалізувати це. Але у квітні такий флешмоб стався. Більше тисячі статей було створено одночасно, більше 200 людей брали в цьому участь, включно із американцями, німцями, троє людей з Росії. І це мало великий вплив на нашу спільноту. Знаєте, чому це нас так вразило? Тому що Ігор був дуже типовим вікіпедистом, просто таким гарним хлопцем, який багато працював і ділився тим, що він робить. Отже, я запрошую на сцену його сестру Інну. І я, тут у мене є кілька подарунків, вона скаже кілька слів. Привітаємо її, тепло привітаємо її. Отже, перш за все, у нас майка, фірмова майка Вікіпедії з підписами членів спільноти, люди, які знали і любили Ігоря. І от сама табличка з назвою нагороди – це, звісно, просто символ нашої вдячності вашому братові. Може, скажете кілька слів, так? Якби гірко мені не було зараз тут стояти, усвідомлюючи, що на цьому місці мала б бути не я, але все ж таки хочу висловити велику вдячність від себе особисто, від імені батьків, Джиммі Вейлзу і всім організаторам заходу із вручення відзнаки звання Вікіпедиста року за те, що ви оцінили працю Ігоря, його внесок у формування певною мірою суспільної думки в людей, вагомий внесок у розвиток Вікіпедії. І таким чином ви зберігаєте світлу пам'ять у серцях українців, інших людей, про Ігоря, про героя, який віддав своє життя, щоб жили ми. Жила українська нація і жила Україна, і жила гідно. Дякую. На початку конференції Віктор Пінчук попросив нас хвилину мовчання в пам'ять про загиблих, а тепер на славу Ігоря оплески і хвала.